ПЛР-тестування у 5 разів швидше. Сучасну автоматизовану техніку передали Дніпровській обласній лікарні імені Мечникова. Американський апарат «Кінг Фішер» придбали обласним коштом. Його вартість – 2 мільйони 300 тисяч гривень. Раніше на ПЛР-дослідження медики витрачали близько 5 годин і робили це вручну. З новою апаратурою процес скоротився до години. Видим програми, які у нас заложені, ми з допомогою цього екрану ми производимо операції на цьому апараті. Загружаємо, ну, частично все одно ручний труд, тут, к сожалению, не виключається, але ми готуємо, вже намного облегчає нашу роботу, звісно. Передаємо найсучаснішу апаратуру і обладнання, щоб наша обласна лікарня і лаб-центр були найвищого рівня. І знаєте, що такого аналізатору нема в інших обласних центрах України. Це унікальний і дуже коштовний аналізатор ПЛР-тестів.